Вітаю вас в ефірі СТБ. Вікна з новинами понеділка, 21 липня. Стисло головні повідомлення випуску. Просте бажання батьків нагодувати дітей грибами призвело до трагедії. Троє дітлахів померли внаслідок токсичного гепатиту. Усі вони були рідними братами. Мешканці міста Корсунь-Шевченківський безсилі врятувати річку Рось, яка катастрофічно міліє і каламутнеє. Рятувальні човни на березі, наче музейні експонати. Нові ракетні розробки Ірану непокоять Ізраїль і Сполучені Штати. Ракети Шахаб-3 середнього радіусу дії можуть сягнути як ізраїльських теренів, так і американців на Близькому Сході. Страшної втрати зазнала багатодітна родина сільчан Синичиного Ізюмського району Харківської області. Одразу троє дітей. Троє братів померли від токсичного гепатиту. Старшому Олександрові було 12 років, Валерію – 10 років, найменшому Дмитрові – рік і 9 місяців. Їхня 4-річна сестричка Оленка жива, але перебуває в тяжкому стані. Загалом отруїлася вся сім'я 6 чоловік. Батько і вагітна мати вижили, проте й нині хворіють. Просте бажання батьків нагодувати дітей лісовими грибами закінчилося трагедією. Незважаючи на всі зусилля, лікарям вдалося врятувати лише 4-річну дівчинку. Першим не витримав організм найменшої дитини. Хлопчик, якому виповнилося рік і 9 місяців, помер 18 червня. Буквально за кілька годин помер його 10-річний братик. Найдоросліше дитя, йому виповнилося 12, вмерло вчора. Состояние при поступлении всех детей было крайне тяжелое. Крайне тяжелое состояние подтверждалось не только субъективными данными, то есть лабораторными. Показатели були надзвичайно високі, свідчили о глибокому пораженні печені. Стан дівчинки залишається важким, але не критичним. Вона вже перейшла до тями. Батьки теж потрапили до реанімації. За словами 28-річної матері, яка, до речі, зараз знаходиться на 7-му місяці вагітності, їхня родина гриби збирає давно. Причому не тільки для їжі, але й для продажу. Злощасні гриби вони скуштували в день 15 червня. Мати сімейства вважає, що в отруєнні винна бліда поганка. Лікарі ж поки що остаточного діагнозу не ставлять. Мы не можем снять полностью отравление грибами. Мы действительно рассматриваем, но все-таки выставляем диагноз токсический гепатит. Это связано с тем, что дети жили и воспитывались в очень асоциальной семье, поэтому что они употребляли, кроме грибов, мы не можем на сегодняшний день сказать. И ответ на этот вопрос могут дать только результаты вскрытия. Батько и мати проведут у лекарни еще несколько дней. Дорослый организм легче справляется з подібними отруєннями. А про те, що їхні троє дітей померли, сьогодні в день батьки ще не знали. Ольга Вдовенко, Володимир Борох, Харків, програма «Вікна СТБ». Вірусний гепатит А лютує на території України. У місті Суходільську Луганської області зареєстровано 721 випадок жовтяниці, серед них 226 дітей. У Житомирі на гепатит слабує 7 осіб, з них одна дитина. У селі Амбросіївка на Донеччині на вірусний гепатит А захворіло 9 чоловік. У дитячому таборі Рубін в Криму інша напасть. Там на гострі кишкові інфекції занедужало 42 людини. У 5 дітей виявлено збудник дизентерії. Місто Корсунь-Шевченківський може стати черговим джерелом спалаху гепатиту, твердять тамтешні медики. Улітку і восени тут постійно збільшується кількість хворих на жовтяницю. Річ у тім, що місто може позбутися єдиного джерела водопостачання – річки Рось. Так вважає міський голова Корсуня Михайло Самойленко. За останні кілька років Рось різко обміліла і заросла водоростю. Як наслідок, через брак кисню ледь не щороку гине риба, інколи навіть доводиться відмикати водогін. Місто, де Хмельницький розбив поляків, а за часів Другої світової взяли в кільце німецькі дивізії. Корсунь-Шевченківський. У народі, як і колись, називають просто Корсунем. Наразі корсунці в боротьбі із живою стихією. Тутешня річка Росю кілька разів обміліла, скаламутніла і заросла водоростю. Тут усі пам'ятають, як 3 роки тому дохлу рибу ввозили машинами. Після того її бачать щороку. За останні півроку, значить, було зниження кисню у нас 5 разів нижче норми. Було в минулому році у нас підвищення захворюваності на вірусний гепатит А. Теж якість води відіграла немаловажливу роль. У річці плавають та засмагають лише заїжджі. Корсунці гребують. На Рось виводять гусенят та каченят. А то, що гуси, та беремо та витягуємо те жабуриння, та воно тут хоч гуси купається, а то більш нічого. Рось настільки обміліла, що подекуди по коліно. Туристи, зазвичай далекі родичі корсунців, піднімають рівень води камінням, аби скупатися. А води нема. Бобри, які завжди треба.
Ось я, хлопці, заробили, бачите, щоб хоч трошки покупатися. Оце все, вся вода. Ось цей рятувальний човен на річці Рось сьогодні музейний експонат. Нема кого рятувати. Ось на тому березі один із центральних пляжів курсу Шевченківського. Там усе поросло бур'яном, саму річку можна перейти вбрід. Корсунські лікарі констатують, щороку більше хворих на гепатит А. Якість води погіршилася. Проблему Росі начебто вже помітили і в Мінекономіки. Навіть пообіцяли з'ясувати, чому Рось міліє і каламутніє. Утім, мер Корсуня пан Самойленко переконаний, причина штучна. Це наслідок того, що воду з річки почали брати сусідні міста – Умань, Біла Церква та Миронівка. Причина в Умані. Наші проблеми з водою сталися, розпочалися в 96-97 роках. Саме в ці роки було введено в експлуатацію водогін на Умань. Умань сьогодні забирає більше 13 тисяч кубічних метрів води на добу. У Корсуні, кажуть, негаразд мають владнати в Києві. Самі не зможуть. Лише щоб очистити русло, треба понад мільйон гривень. Сергій Андрушко, Павло Казанцев, програма «Вікна», СТБ. Сьогодні на Яворівський яр. Від кожної корови в середньому за день отримує по 3 відра молока. Його ім'я вже планують долучити до тамтешнього енциклопедичного словника. Дояр-рекордсмен Михайло Волицький – останній герой соціалістичної праці, перший капіталістичний. Зміна устрою ніяк не вплинула на кількість видоїного молока. 7 тисяч літрів з однієї корови за рік. Вдома Михайло Арсентійович має собаку та каченят, що полюбляють їсти огірки. Корів не тримає, лише бичка Борьку. Хороший Боря, да? Бабу б'є, не підпускає. Пораїся тісово. Президент України ударникові з Черкащини надіслав телеграму подяку. Тепер Волицький її зберігає з іншими нагородами – орденом праці та червоного прапора. У вільній Україні нагородили званням «Заслужений працівник сільського господарства». Наразі всі ордени забрали до Черкас. Його фотографія має вийти в наступній книжці «Енциклопедії тутешніх героїв». Я ж в школу не ходив, у садик, то я тікав із садика до тітки до своєї на ферму, то я ще... Стільчиком ногами до землі не доставав, але корову вже руками доїв. Дружина Волицького, ветеринарка на пенсії, бідкається. Чоловік перепрацьовує. Оце пішов, 5 часов встав, начало 10-ї приходить. 12:30 пішов, десь 3:45, начало 4-ї десь так. А тоді ввечері 5:00 йде, часов, зараз вони на 5:30, часов 9:00. Ото цілий день, без вихідних робить. Дояра рекордсмена знають у містечку Стеблів як трудягу та фанатика. Таких би сусідів усім дав би Бог. Міша Волицький – це такий труженик неутомімий. На роботу Волицький приїздить за 1.5 години раніше від інших. Вигрібає з-під корів, миє їх та підгодовує. За день тільки його улюблена корова Сорока дає майже 4 відра молока. В інших доярок щонайбільше одне, хоча й техніка ідентична і годують так само. Вона сама дуже норовистим характером. Може вдарити сильно швидко. 24 свої корови пан Михайло любить. До кожної має підхід, і секрет надої у нього простий. Їду на роботу, приходжу саме раніше. Іду додому саме пізніше. Дояр, герой Черкащини, за все життя у відпустці був лише тричі. Один раз, коли на фермі забив руку. Плата 38 гривень за тонну видоїного молока. З усіма рекордами, що найбільше 200 гривень на місяць. Про таких у містечку Стеблів, де він живе, кажуть, трохи дивне. І навіть керівництво не збагне, заради чого старається. Сергій Андрушко, Павло Казанцев, програма «Вікна», СТБ. Що ж, і на завершення моєї частини випуску – офіційні курси валют. У середу долар коштуватиме. Наступного року Україна, ймовірно, отримає 120 мільйонів доларів фінансової допомоги, якщо відповідне рішення ухвалить Конгрес Сполучених Штатів Америки. Ці сподівання сьогодні висловив посол США в Україні Карлос Паскуаль. Він підкреслив, що є серйозна потреба і надалі надавати допомогу Україні з боку США на розвиток верховенства права, середнього і малого бізнесу, незалежних ЗМІ, а ще для підтримки неурядових організацій на допомогу українському урядові для розробки тих механізмів, котрі мають забезпечити прозорість виборів 2004 року. Попри це, Карлос Паскуаль зазначив, що рішення Конгресу США щодо фінансової допомоги Україні може бути іншим.
Будинок на Великій Васильківській, у столиці, в якого позавчора обвалився фасад, відновлять до вересня. Місяць із гаком його мешканці житимуть у квартирах з так званого маневрового фонду. А поки на тріщинах заваленого будинку встановили спеціальні маячки, за допомогою яких спостерігатимуть за його поведінкою, чи зруйнується він, чи стоїть. Винуватця обвалу досі не назвали. Комісія, яка розслідує інцидент, мала визначити їх до сьогодні, але не дотрималась обіцянки. У селі Межиріч на Черкащині зникає найбільша і найцінніша у Європі стоянка давньої людини. Відкопане майже в цілісному вигляді палеолітичне поселення сьогодні ніхто не охороняє і покинуте на призволяще. Найбільша у Європі палеолітична стоянка. Житло із кісток мамонтів збереглося практично таким, як і 15 тисяч років тому. Сьогодні будинок із кісток зберігають ось ці, забуті усіма, металеві конструкції. Будинок із мамутів – єдине і найцінніше, що збереглося з історії села Межиріч. Перший урок у школі дітям проводять саме тут. Практично кожна хата села стоїть на кістках пращурів слона. Іван Петрович добре пам'ятає, як його сусіда з 66-го витягнув 1 бивня. Той дядь поліз глину здовбає, щоб на хатку. І знайшов щелепу нижню. Витягла, що ж на куті зуб. Я йду на обід, а він гукав мене. Іван, що воно таке ось? Кам'єрна здорова така, та куди? Коли голова колос піде. Зайшов, там ще каже, що скрура є таке. Ми полізли, присвітили спічкою, коли тут дивень. Розміром ікла мамута Іван Петрович і досі вражений. А зуб крутний, то є 14 сантиметрів. Це теж щось таке. Ось у такі носові отвори ставили бивні і все покривали шкірою. Посередині багаття. Так і жили. Тут використали кістки 95 доісторичних тварин. В 60-х розкопали 4 стоянки. Останню, яка збереглася, найкраще вирішили залишити. Західні експерти називали її знахідкою століття. Поглянути на неї приїздили навіть з Японії. Леонід Михайлович так і не став директором музею. Не збудували, а стоянку кинули на призволяще. Аналогів таке важко назвати. Розумієте, стільки тут дослідників було, і міжнародні конференції проводилися, і все. Окей, роблять своє. Перепади температури, перепади вологості, роблять те, що кістки плоскі, трубчасті, вони псуються теж. Але особливо псуються бивні мами. Металевий ангар звели за гроші американської фанатки історії. Утім, це не врятувало кісток мамутів. За останні кілька років половину їх розграбували. Історія практично канула в лету. Останній раз викрили кілька щелеп. І ми надію мали, що тут буде якийсь центр, якийсь музей. Обіцяли так зробити. І багато ж, я знаю, коштів тратять, що літо приїжджають. І люди надіялись на щось, але зараз усе заміпало, все воно пропадає там. Наразі біля стоянки рясно ростуть коноплі, та мешканці складають дрова на зиму. Екологи про лихо начебто знають. Утім, історія житла з мамутів сьогодні усіх цікавить не більше, ніж самих мамутів. Сергій Андрушко, Павло Казанце, програма «Вікна», СТБ. Ну, думаю, що поточні курси валюти викличуть більше. Вітаю вас в ефірі СТБ. Вікна з новинами п'ятниці, 25 липня. Стисло головні повідомлення випуску. На території української гідростанції на Дністрі молдавани встановили прикордонний пост. Постраждалі у Скнилові позиваються до львівської влади. Міліціянти звинувачують у зерновому ажіотажі журналістів. У Києві вибухнула електропідстанція та прорвало каналізацію. В Іраку американці штурмували черговий будинок, думали там знайти Саддама Хусейна, та не знайшли. Лише сьогодні стало відомо, що вже тиждень молдовські прикордонники утримують захопленим гідровузол української Дністровської ГЕС, який розташовано на кордоні між двома державами. На цей безпрецедентний інцидент влада України ще жодним чином не прореагувала. Натомість молдавани офіційно заявили, що діють суто на своїй території. Це встановлення посту на своїх теренах, сказав сьогодні у Кишиневі секретар Вищої ради безпеки Молдови Валерій Горбуля. У день 17 липня 11 молдовських прикордонників без жодного попередження вдерлися на територію Дністровської ГАЕС та встановили на греблі посеред Дністра пост із двох автоматників. За деякими даними, така команда надійшла з Кишинева. Охоронці станції спротиву не чинили, тому вдалося уникнути стрілянини, а відтаки жертв цього зухвальства. Гідрузіл, він огорожений,
тому вони зайшли за огорожу і тим самим порушили охоронну зону об'єкту, який забезпечує діяльність населених пунктів, як Молдови, так і України. Ну, цей гідрооб'єкт має свої певні умови експлуатації, так як будь-який енергетичний об'єкт, ці умови експлуатації, правила були теж порушені цим законом. Гідровузол, який регулює рівень води в Дністрі, розташований на кордоні України і Молдови. Керівники ГАЕС твердять, що станція має акт, щоправда радянський, про власність навіть на частину землі на правому молдовському березі. Утім, кордон між державами досі не демаркований. Тим часом уже тиждень робітники станції ходять по греблі під конвоєм молдавських прикордонників. А пісок і ринву з цієї гідроспоруди молдовани вже кілька днів вивозять КАМАЗами. Де руйнування? А руйнування може призвести до таких обставин і підмива основи, і розмивання берегів, і підмити бетонну частину відкосу, і обвалу, де місце стикування скельного кріплення і кріплення бетонної споруди. Це вже може бути непередбачений такий непередбачений стан, що і прорив, щоб, не дай Бог, був. Якщо буде, можемо затопити внизу села, які розташовані, як у молдавській, так і українській. Українські прикордонники вважають, що кордону України молдовани не порушували, і цей інцидент не належить до їх компетенції. У Міністерстві закордонних справ досі вивчають ситуацію, читають листи з посольства в Кишиневі, відтак від коментарів утримуються. Так само мовчать очільники СБУ та МВС, хоча інцидент неабияк загрожує національній безпеці країни. Олег Поліщук, програма «Вікна», СТБ. Потерпілим унаслідок Скнилівської трагедії виділили загалом близько 22 мільйонів гривень. 10 мільйонів державні, а решта – доброчинні. До роковин трагедії у Скнилові дехто з потерпілих заявив, що збирається подавати до суду позов на Львівську міську та обласну адміністрації. Вони кажуть, що обіцяних грошей не отримали. Розподіл коштів потерпілим ще не завершено. Лише на рахунку Львівської міськради є біля 300 тисяч нерозподілених гривень. Але й кількість постраждалих щомісяця зростає. Цей статус прокуратура надає не лише тим, хто безпосередньо пережив трагедію у Скнилові, а й родичам загиблих. Наталя Юрінова втратила рідного брата. Вона ж єдина його рідня. Батьки померли вже давно, а власної родини у брата не було. Державних коштів вона не отримала взагалі, а з обіцяних благодійних 10 тисяч гривень обладміністрація дала лише 5 тисяч. Коли ми пішли виясняти до пані Яковець, чому тільки 5, вона сказала: «А скільки ви хочете? Що ви хочете більше? Ви і так хочете нажитися на смерті брата, люди живуть ще бідніше, ви і так у спадок отримали квартиру». Мені було дуже важко чути такі слова. Світлана Атаманюк втратила майже всю родину – дочку, зятя і двоє онучок. Після трагедії тяжко захворіли і стали інвалідами інші члени родини – мама і сестра. Світлана Атаманюк отримала компенсацію лише за дочку, а родина, каже вона, не отримала ні копійки. Єдиний, хто регулярно допомагає і опікується її родиною – посол в Україні Республіки Казахстан. Як бабця за, значить, загиблих онуків, вони мені ці компенсації не дали, тому що бабці не положено. Бабці в нас не отримували. Ну, звісно, бабці не отримували, тому що в цих бабців, котрі загинули онуків, в них отримали батьки. Або мама, або тато отримали ці компенсації. А вони раді стараються, що кажуть, що нема тарифу. І врешті там мати і батько загинули, і нема кому отримувати. Обидві жінки збираються подавати до суду на Львівську міську та обласну адміністрації. А там стверджують, що всі гроші розподілили справедливо і виключають будь-які порушення. Але я абсолютно переконана, я була присутня на засіданні практично всіх комісій в обласній адміністрації, на розподіл як державних коштів, так і благодійних коштів. І я бачила, наскільки об'єктивно і чесно підходилось до розподілу цих коштів. Де гроші, там завжди є незадоволені. Обласна державна адміністрація вчасно своїм розпорядженням було оприділено, як розподіляти благочинну допомогу державну. Взагалі претензій немає по категоріях, потерпілим всім вчасно виділили. Офіційно постраждалими від Скнилівської трагедії визнано 543 людини. 10 людей лишилися інвалідами. Троє з них – першої групи. Леся Харченко, Павло Казанцев зі Львова, програма «Вікна», СТБ.
Несподіваний поворот у справі довкола обвалення будинку на Великій Васильківській, 37. Мешканці збираються власним коштом організувати незалежну експертизу, бо заздалегідь не довіряють висновкам, що їх має зробити комісія мерії. У будинку так само працюють рятувальні служби. Тим часом керівник головного управління з надзвичайних ситуацій столиці Віталій Пшеничний каже, що споруду відновлять, проте чиїм коштом – невідомо. Поки що влада шукає винуватців, яким можна буде виставити рахунок. Своєю чергою дочірня компанія «Укргазвидобування» заявляє про непричетність до обвалу 22 липня фасаду будинку на Васильківській. Про це сьогодні повідомив журналістів заступник гендиректора компанії Богдан Малярчук. Завісу над причинами руйнаціями стіни будинку має зняти спеціальна комісія. Компанія «Укргазвидобування», на яку було кинуто тінь провини, сподівається, що слідство, яке проводить прокуратура Печерського району Києва, знайде винних. Проте на Бога сподіваючися, і сама гав не ловить. Ми будемо відстоювати свої права всіма методами, які дозволяє нам закон. Єдине, перше, що ми зробимо, це буде незалежна експертиза, яка б вона не була, чи наша, чи міжнародна експертиза. Компанія вважає себе не тільки невинною, але й постраждалою, адже квартири отримала вже у 98-му після капремонту. І, до речі, двоповерхова надбудова над майже столітнім будинком з'явилася раніше. Так питається, це був капітальний ремонт, чи це була добудова двох поверхів? Ми знаємо, що будинок старий, ми ж не теж люди трошки щось розуміємо. Будинок старий, фундаменти вже дещо зруйновані. Та невже можна було розрахувати таким чином, що ще на цей старий фундамент ще добудовувати два поверхи? Третій фактор, щоб я хотів відмітити. Магазин «Рибок». Біля, під, якраз під тим місцем, де стався обвал. Значить, він заглиблений в землю десь на два поверхи. Ну, комісія розбереться. Заступник гендиректора з питань будівництва Василь Сусак стверджує, що ніяких зрушень з їхнього боку несучих стін у квартирах, що належать компанії, не було. Хіба що міняли оздоблення та сантехніку. А от про сусідський ремонт, якраз у місці обвалу, то вже хіба генпрокуратура з'ясує. Наталка Чангулі, Вікторія Самойлова, Максим Ворон, програма «Вікна СТБ». 5 вулиць Києва сьогодні вранці були знеструмлені через вибух на підстанції в Шевченківському районі. Мешканці розповідають, що вибухова хвиля вибила двері, аби світла залишилися будинки на вулицях Гончарова, Хмельницького, Гоголівській, Чапаєва і у Чехівському провулку. Причина вибуху – несправність апаратури та перевантаження мережі. Ремонт зайняв 3 години і світло з'явилося. Минулої ночі в Метрограді прорвало за одними даними каналізацію, за іншими – водогін. Під пішохідним переходом на розі Рогнідинської та Червоноармійської просів ґрунт і утворилася вирва. Найдужче затопило підземні квартали взуття й меблів. Товар пошкоджено, крамарі врятувати його не встигли, бо про аварію дізналися лише о 9-й ранку, коли прийшли на роботу. Торгівці намагаються з'ясувати, хто компенсуватиме їм збитки за зіпсутий крам. У Дніпропетровську 9-поверховий будинок на житловому масиві Тополя став центром озера із стічних вод. Державна санітарна служба, попереджуючи спалах інфекційних захворювань у густонаселеному мікрорайоні, покарала чималими штрафами керівників житлово-комунальної служби та зобов'язала їх негайно ліквідувати аварію. Протягом 3 місяців вода з каналізації стікала до підвалу будинку, що на Запорізькому шосе, а потім потрапила на 1-й поверх і у під'їзди. Чому я повинна страдати? У мене дитина інвалід. Я живу на 1-му етажі, мої вікна виходять. Прямо от відкриваю, мух куча, крис куча, і я не знаю, що мені робити. О, крис – це окрема проблема. Да, это, я боюся, що вони будуть взагалі повністю скоро у мене в квартирі, ці криси. Така ситуація може послужити розпространенню острых кишечных заболеваний. Пример тому – недавняя вспышка вирусного гепатита в Луганской области. И поэтому санэпидслужбой срочно были приняты все меры административного воздействия коммунальным службам. Район ЕЖЕО уже віднайшло гроші, щоб розпочати хоч якісь роботи з нейтралізації фекального озера. А керівник ЖЕКу Валерій Луньов має сплатити 425 гривень штрафу. Этот штраф, поскольку у нас задолженность по зарплате, будет удерживаться с моей зарплаты через бухгалтерию. Наразі лікарі санепідемслужби мають намір перевірити ще кілька десятків будівель у спальних районах Дніпропетровська, підвали яких перетворилися на відстойники нечистот. Євген Павленко, Сергій Піддубний, Дніпропетровськ, програма «Вікна СТБ».
Ажіотаж на ринку зерна створили штучно, проте жодних змов ситуації, коли різко підвищилися ціни на основні продукти харчування, МВС не вбачає. Про це заявив сьогодні на брифінгу перший заступник держсекретаря Міністерства внутрішніх справ Віктор Зубчук. Міліціянти назвали три головні причини кризи на зерновому ринку: брак достовірної інформації про наявність зерна в держрезерві та в прогнозах цьогорічного урожаю. Також свою роль в цьому зіграли і журналісти. В Україні вже намолотили 2 мільйони тонн зерна нового врожаю. Щоб уникнути розкрадань і реалізації збіжжя через тіньові схеми, МВС створила спеціальні штаби, котрі теж перевіряють і торічні запаси. Особливо пильнують порти, залізниці й КПП. Ми дивимося і за зернотрейдерами, ми уважно відслідковуємо і ситуацію по монополістам цим, які з'явилися. Якщо в цифровому полі, нас питань немає. Наша задача – забезпечити, попередити, а там, де скоїли злочини, їх виявити. На цей час викрили понад 500 злочинів, пов'язаних з незаконним обігом зерна. Серед головних причин, що спричинили ажіотаж на зерновому ринку, керівництво МВС називає брак об'єктивної інформації, зловживання посадовців окремих облдержадміністрацій, недалекоглядність колишнього уряду. Утім, передусім звинувачують у цьому журналістів. Сенсаційні заголовки на перших шпальтах газет про неврожай в Україні вважають чи не найважливішим чинником, що призвів до нагнітання ситуації на ринку збіжжя. В Одесі говорять, спрос породжує предложення. І коли на шпальтах газет ми проаналізували, в мене десь два десятки газет наших видань, як місцевих, так обласних і центральних, неврожай 2003 року. Багато більше не треба писати. Враховуючи тезу, що ринкова економіка диктує ринок, але вони помилилися. Незважаючи на те, що ситуація на ринку збіжжя поки доволі нестабільна, міліціянти запевняють, що Україна таки буде з хлібом. А от безконтрольного зростання цін більше не допустять. Проте ціни на зерно Україні залишаються ще високими, попри надходження з нового врожаю. Наталка Малищук, Максим Ворон, програма «Вікна», СТБ. Президент України Леонід Кучма сьогодні урочисто відкрив газопровід до села Янтарного в Криму. Газогін споруджено коштом НАК «Нафтогаз України». За словами голови правління Юрія Бойка, відтепер у селі газифікують 200 осель та школу. Новий газопровід є відгалудженням від магістралі Джанкой-Феодосія-Керч. Президент подякував підрядникам за оперативність роботи та стислі терміни здачі об'єкта в Янтарному. Газогін завдовжки понад 12,5 кілометрів. Його і газорозподільчий пункт збудували за 4,5 місяці. Керівництво Національної акціонерної компанії «Нафтогаз України» наполягає на тому, що «Укртранснафта» надала недостовірний звіт про свою фінансово-господарську діяльність за перше півріччя поточного року. Головно, це стосується чистого прибутку. У звіті записали 170 мільйонів гривень, тоді як в інших документах, наданих податковій та Держкомітету із статистики, 82 мільйони гривень. «Укртранснафта» пояснює це вимогами оформлення бухгалтерського звіту про фінансові показники. Є така стаття «Резерв на створення безнадійної дебіторської заборгованості». Придніпровські магістральні трубопроводи вклали гроші в банк «Інко», а 2001 року увійшли з усіма активами і пасивами до «Укртранснафти». Эта задолженность возникла в 93-м году, то есть когда разорился банк «Инко». Там у нас пропали наши денежные средства. И как раз в этом году, в начале, в первом квартале, у нас закончился срок по суду, срок, когда банк «Инко», санатор банка «Инко» должен нам был погасить эту задолженность. Задовженість до сих пор не погашена. Утім, в «Нафтогазі» сумніваються у надійності інформації і збираються перевірити всі цифри до 1 серпня. На цей день призначили продовження зборів акціонерів «Укртранснафти». Поки що НАК запросив виказати свою думку експертів інвестиційної компанії «Драгон Капітал». При оцінці компанії, крім показника, скажімо, чистого прибутку, використовується ще показник прибуток до оподаткування, який є також важливою цифрою, оскільки ставки прибутку, податку на прибуток відрізняються між країнами. Тому, якщо ми навіть звернемо увагу на такі показники, то теж ми бачимо, що статистично інформація не відповідає інформації, яка подана в звіті. Останнє слово у дискусії між головною компанією та її нафтотранспортним підрозділом буде сказано вже за тиждень. Якщо невідповідність даних буде визнано, «Нафтогаз» вважає, що в «Укртранснафті» стануться кадрові зміни. Івона Копитько, Олександр Пономарьов, програма «Вікна СТБ».
Перший в СНД сертифікований за всіма міжнародними стандартами гвинтодром відкрили в Ялті. Відтепер гості і мешканці курорту матимуть можливість викликати повітряне таксі, що за лічені хвилини доправлятиме до будь-якого місця на південному узбережжі. Власники гвинтодрому до того ж запевняють, що ці повітряні подорожі вражатимуть не тільки неймовірно мальовничими краєвидами Криму, а й доступною ціною. Стоянку повітряного таксі «Гвинтодром» відшукати вкрай легко. Він розташований просто у центрі Ялти, на горі Дарсан. Його власник, авіакомпанія ARP-410, облаштовуючи литовище й офіс, уже витратила 1 мільйон гривень. Найближчим часом тут ще планують зробити VIP-залу і побудувати готель для пілотів. Адже авіакомпанія прогнозує, що попит на послуги повітряного таксі на південному узбережжі Криму буде доволі високий. Від дороги, видите, які забиті транспортом. А кому-то треба побыстрее, а кому-то кого-то укачують на серпантині, а кому-то жарко. А ми тут як то. Сіли і полетіли. За 10 хвилин можна в будь-яку точку по побережжю прилетіти. В повітряному таксі комфортабельний салон, є й звукова апаратура, щоб прослуховувати екскурсії. І головне, ці пасажирські гелікоптери К-26 надзвичайно надійні. Ось ця машина, яка зараз ззаді мене, в общем-то, самый надежный вертолет. Два двигателя, во-первых. Во-вторых, двое, видите, верхние и нижние лопасти. Значит, этот вертолет может сесть даже при отказавших двигателях. 20-хвилинна подорож коштує 60 гривень з однієї людини або 300 гривень за оренду всієї машини. Утім, тривалість польоту залежатиме від бажання пасажирів. Ці машини можуть долати відстань у 400 кілометрів. Окрім подорожей на аеротаксі, авіакомпанія ARP-410 планує організувати на гвинтодромі ще й стоянку для приватних гвинтокрилів. З Ялти Наталя Соколенко, Василь Хоменко, програма «Вікна СТБ». На понеділок Національний банк встановив такі офіційні курси. Долар не змінився. Літак Су-27 врізався у глядачів. Тоді загинуло щонайменше 77 осіб, із яких 28 – діти. Львів'ян закликають 27 липня не вінчатися, не вмикати веселої музики, а рівно о 12:45 зупинитися і вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. Жалобні заходи вже почалися. Уранці у храмах відправили панахиди, а на Голосківському цвинтарі освятили пам'ятник на могилі, де поховали рештки тіл, що їх не вдалося ідентифікувати. Завтра жалобна церемонія пройде на Сканилівському литовищі. Як живуть сьогодні ті, хто вцілів під час катастрофи? Репортаж Лесі Харченко. Чотири хрести, які видно відразу на вході до Янівського цвинтаря, належать одній сім'ї. Світлана Атаманюк за один день на Скнилові втратила чотирьох рідних – доньку Наталю, зятя Андрія та двох онучок – восьмирічну Наталку та чотирирічну Андріяну. Таких родин, що втратили по чотири особи, лише дві. Говорять, час лечить, це неправда. У мене отець умер 30 років назад. Це час лечить, правда, час лечить. Но когда четверо детей ушло из дому, это не время лечить. Я встаю утром, у меня руки, ноги дрожат, и я не знаю, или мне вставать, или мне дальше лежать. Минулий рік Світлана присвятила роботі на цвинтарі, впорядковувала могили і тепер хоче збудувати капличку. З сім'ями інших загиблих вона спілкуватися не може, хіба що з пораненими. Їй допомагає її племінниця Ганна, яка також була в той день на Скнилівському литовищі. Живою вона залишилася чудом, бо відійшла попити води. Вже минув рік, а їй досі сняться сцени трагедії. Ти хвилину вже думаєш, коли я там була, коли літак падав, тільки думаєш. Там нічого не думаєш, ні гроші, ні пити, не їсти, ніякі потреби тебе вже не хвилюють, нічого не хвилює. Ні в чому ти вдягнути, де ти стоїш, як ти стоїш. А це от тільки згадуєш раз мама. Мама, а чому? Мама, саме близька людина. Мама і Бог. 12-річний Андрійко Бондаренко вже місяць як ходить, хоча й на милицях. У нього було кілька переломів гомілки та багато опіків. Хлопчик переніс 10 місяців в лікарні, 28 наркозів, двічі йому ставили апарат Єлізарова. Його мати каже, що з того часу хлопчик взагалі перестав рости і сильно повнішає. На гроші компенсації батьки купили йому комп'ютера. Я б лучше хотів, щоб от у мене є комп'ютер, щоб його лучше не було, щоб нічого такого не було, було все б нормально, як і було раніше. Сусіди Андрійка також підтримували і збирали гроші. Андрій для нас то є все. То у нас дім заводський, ми всі знаємо як одна сім'я. Розумієте? Коли Андрій попав, то був жах один. Всі люди просто не могли втихомиритись. От, бо то ж дитина все-таки.
Тоді на Скнилові до Андрійка підбігла незнайома дівчина з Канади, підхопила його під руки і провела до швидкої. Тепер хлопчик мріє розшукати її і подякувати. Вона його завезла в лікарню, в реанімацію. Вона знала, де він і що. Вона до нас приходила. І, ну, от Андрюшка би дуже хотів її побачити. На панахиду зібралися потерпілі, їхні родичі та родичі загиблих. Сьогодні, через рік після трагедії, люди кажуть, що їм допомагають жити спогади про померлих і бажання допомогти живим. Ми собі можемо в банку мати мільйони грошей, мільйони всього. Це в секунду обривається. В секунду все, що ми прагнули, збиралися, робили. Це нічого не варте. Варте просто розуміння людини з людиною. Леся Харченко, Павло Казанцев, зі Львова, програма «Вікна СТБ». У Грузії повінь. У кількох районах Тбілісі через рясні зливи затопило перші поверхи та підвали будинків. Вікна. Молдовські прикордонники вважають себе господарями на українській ГАЕС ще на початку перемовин про спільний кордон у Кишиневі. Український вагон, що випромінював у 200 разів радіації вище за норму, не перестрибнув білоруського кордону. Заради спокою українські ракетники стрілятимуть не у Криму, а в Астраханському степу. Безпекою перейматимуться росіяни. Примусовий бізнес на українських каліках започаткували 3 чоловіки та жінка із Дніпропетровська. Гідровузол Дністровської ГАЕС на Буковині, що розташоване на кордоні між Україною та Молдовою, досі утримують молдовські прикордонники. Вони захопили його ще 17 липня, мотивуючи тим, що споруда нібито на території їхньої держави, тобто Молдови. За словами працівників станції, молдовські прикордонники відмовилися від вогнепальної зброї, проте надалі патрулюють споруду з багнетами. Негаразди навколо Дністровської ГАЕС виникли через те, що між двома країнами досі немає лінії кордону. Саме про це говорили сьогодні в Кишиневі на засіданні спеціальної комісії спільної з демаркації українсько-молдовського кордону. Про її висновки поки що нічого не відомо і працюватиме вона до 30 липня. Ось що повідомив «Вікнам» один із керівників станції Анатолій Жук. Заряд залишився на місці, напруга трошки спала. Буферний гідроузіл працює в своєму звичному ритмі. Технологія витримується. Наряд стоїть там зараз. Зброї вогнепальної в нього немає. Є звичайні такі засоби захисту. Було декілька зустрічів з керівництвом прикордонників. Ну, вирішується питання, але поки що вони в стадії вирішення. У білоруському райцентрі Калинковичі в українському потязі, що прямував до станції Колодище біля Мінська, виявили вагон, рівень радіації в якому перевищував норму у 200 разів. Після додаткової перевірки небезпечний вантаж депортували на історичну батьківщину. Українські слідчі намагаються з'ясувати, який сам вантаж міг давати такий фон, а також кому належав вагон та його хто відправляв. За припущеннями керівника управління з проблем ліквідації наслідків катастрофи на ЧАЕС Євгена Білаша, у вагоні міг бути брухт телевізорів. Нині радіаційний вагон перебуває на території України у користенні. Понад 220 екологічно небезпечних військових об'єктів досі розташовано в Україні, причому не рахують залишені об'єкти колишньої радянської армії. Відторік в Україні діє довготривала програма реабілітації територій, забруднених через військових. Цього року держбюджет на ці потреби передбачає лише 1 300 000 гривень. Себто на ліквідацію тільки 2 із 220 об'єктів. Розлогіше Олег Поліщук. В Україні розташовано близько сотні покинутих військових містечок та десятки шахтно-пускових устатковань, залишених у спадок колишньої ядерної потуги СРСР. Саме їх ліквідацію вважають пріоритетною Міністерстві оборони. Знищення одного такого агрегату коштуватиме 800 тисяч гривень. Військовики планують щороку ліквідовувати по 2 такі об'єкти. За їхніми словами, ШПУ несуть не стільки екологічну, як соціальну небезпеку, бо їх давно уподобали шукачі різноманітного брухту. Они представляют единую загрозу, что туда лезут те шукачи, по-перше, отримують травмы, по-друге, выкапывают різного роду кабели, обжигают своих дворах. Екологічне лихо в селі Болеславчик на Миколаївщині якраз пов'язують із військовиками та саме із забрудненням від ракетних військ. Там було кілька шахтно-пускових агрегатів, утім тепер у Міноборони Болеславчикову проблему вважають розв'язаною. До Болеславчика у нас, я не знаю, в останнє время проблеми не існують.
Тим часом медична статистика в забрудненому районі Миколаївщини надалі вражає. Мешканці Болеславчика масово втрачають зір та лишаються проблеми із токсодермією. Екологічно лихо не здолали. Про що свідчить і, зокрема, найвищий рівень смертності в регіоні. Олег Прищук, Володимир Новосад, програма «Вікна СТБ». Президент України пристав на пропозиції міністра оборони нашої держави змінити у військовому відомстві 40% керівників на цивільних осіб, а до 2005 року аж до 80% працівників міністерства будуть цивільними. За пропозицією Євгена Марчука скоротять 70 генеральських посад, замінять структуру Міноборони та Генштабу, а їх повноваження розмежують. Ця зустріч міністра оборони і президента відбулася у Криму під час відпустки голови держави. У річницю Скнилівської трагедії львівська влада звернулася до городян не вмикати музику через гучномовці, а на литовище, де сталася трагедія, прийшли тисячі людей. О 12:45, а саме у цій порі рік тому, літак, падаючи, забрав життя 77 людей та поранив кілька сотень. Лунали церковні дзвони та сирени масового оповіщення. До роковин на литовище спорудили семикутник, кожен з променів якого складається з 11 елементів. Таким чином він нагадує про 77 жертв Скнилівської трагедії. А на місці падіння літака закопали капсулу із землею з могил усіх загиблих під час авіакатастрофи. І провадить далі Леся Харченко. Сьогодні постраждалі від трагедії поводяться по-різному. Одні не втомлюються вже всоти розповідати про пережите, інші кажуть «дайте нам спокій». Та більшість скаржиться на те, що через рік після катастрофи вони залишились зі своїми проблемами сам на сам. Алла Бондаренко, наприклад, каже, що обіцяні владою пільги доводиться виборювати. А найбільше її непокоїть здоров'я сина. Хлопчик був одним із найтяжчих хворих 8-ї міської лікарні, а тепер каже, що немає постійного лікаря. І ще мріє долікуватися за кордоном. Одразу після трагедії 4 європейські країни готові були безкоштовно забрати до себе на лікування найтяжчих пацієнтів. Я знаю точно, що стояв літак, і я сама бачила по телевізору, як пропонували різні країни забрати дітей і вилікувати там. Я би хотіла бачити, хто той паперчик, де було підписано, що от Бондаренко Андрій і решта дітей просто не поїхали, а залишилися в лікарні. Я рахую, якби їх вивезли би за кордон, то Андрійко вчився давно і ходив, може би вже далі займався спортом. Лікарі 8-ї львівської міської лікарні ображені на журналістів. Ті, мовляв, не раз безпідставно звинувачували їх у недбалості. 8-ма лікарня прийняла найбільшу кількість потерпілих. Лікарі вважають, що в тих умовах ніхто не зміг би спрацювати краще. В тій ситуації, яка була, напевно, медицина заслуговує на найвищу оцінку в порівнянні з іншими службами. Тому що ми робимо конкретну роботу. Якщо ми її не зробимо, то люди просто будуть гинути. Кримінальна справа за фактом катастрофи нині на стадії досудового слідства. І, схоже, буде без міри довгою, кажуть юристи. Звинувачення висунули 12 особам, зокрема, 2 полковникам і 4 генералам. Державна комісія з розслідування причин катастрофи назвала 2 причини трагедії. Дії пілотів, які відхилились від пілотного завдання, та незадовільна організація авіашоу. Льотчик, який керував Су-27, Володимир Топонар, наполягає на своїй версії про несправність двигуна та про летючий об'єкт, який нібито зафіксували відеокамери. Леся Харченко, Павло Казанцев, програма «Вікна СТБ». Найближчим часом Вашингтон надасть Афганістанові 1 мільярд американських доларів на підтримку уряду Гаміда Карзая. Щоправда, свого часу Сполучені Штати обіцяли 4 мільярди доларів на відновлення нормального життя у цій країні, в Афганістані. Реальна сума зменшилася до 300 мільйонів доларів на рік. Така щедрість по-американськи наразі викликає в світі не тільки гостру критику, а й відверті кепкування. Ситуація повторюється і з Іраком. Наданих Америкою грошей замало навіть, щоб реконструювати Багдад. Тим часом заступник міністра оборони Пол Вулфіц виправдав захоплення Іраку Сполученими Штатами словами, що останні мали бути готові діяти для самозахисту, навіть на підставі непевних розвідданих. Ну, а в Іраку гинуть пересічні вояки-американці. І далі Євген Міхін.
Двох вояків вбито в минометному обстрілі американського патруля в центрі Багдада. Свідки повідомили, що чоловіка, який жбурляв гранати, так і не зловили. Проте командування армії Сполучених Штатів упіймало чотирьох своїх солдатів, звинувативши їх у зловживанні службовим становищем. Навіть почали розслідування. Солдатам закидають негуманне поводження із військовополоненими. До їх гурту, можливо, долучаться ще декілька рембо, які сильно побили ногами японського журналіста, коли той знімав сюжет про шкоду, завдану цивільному населенню. До того ж, Пентагон досі не знає, що робити з тілами вбитих синів Гусейна, його онука та охоронника. Командувач об'єднаних штабів Збройних сил США генерал Річард Майерс вже встиг заявити, що їх смерть відкрила доступ до великої кількості інформаторів. А отже, слід очікувати швидкого захоплення самого екс-диктатора. А поки Гусейнові щастить десь переховуватися, спільник Буша в іракській війні, британець Тони Блеєр, зазнав чергової невдачі. Його, а також міністрів Джека Стро, Джефрі Гуна та Адама Інграма звинуватили у воєнних злочинах проти мирних іракців, природи країни і історичних пам'яток. Такий позов розглядатиме міжнародний трибунал у Гаазі, а допитати планують Кофі Анана, Ганса Блікса та інших причетних до конфлікту. Євген Міхін, програма «Вікна СТБ». Один військовий загинув, ще один офіцер дістав опіки. Три танки згоріло разом із 6 одиницями військової техніки в елітній кантемирівській дивізії у російському Підмосков'ї. Намагаючись загасити пожежу, помер військовик Олексій Захаров. Побоюючися вибуху снарядів, пожежники майже 4 години не могли розпочати рятувальні роботи. Через пожежу з ладу вийшло 9 бойових машин, зокрема 3 танки Т-80. І далі огляд інших подій за кордоном. Євгена Міхіна. У столиці Ліберії точаться запеклі бої між урядовими військами та повстанцями, які захопили частину міста. Майже всі гуманітарні організації покинули Монровію, і ситуація дедалі погіршується. Провіант від ООН не доходить до жителів, адже переважно вони перебувають на теренах, де панують повстанці. На Близькому Сході сьогодні пройшли демонстрації з приводу запровадження Ізраїлем вільного пересування західним берегом річки Йордан. Ізраїльська поліція відкрила вогонь гумовими кулями по демонстрантах, серед яких були ізраїльтяни, палестинці та чужоземці. Унаслідок постраждало щонайменше 5 осіб, зокрема американці. Інцидент стався напередодні переговорів прем'єр-міністра Ізраїлю Аріеля Шарона в рамках його вашингтонського візиту. Своєрідну компенсацію за втрачений щодо тепла червень обіцяють синоптики у багатьох країнах Європи. У Росії прогнозують температуру повітря понад 30 градусів. Та вже тепер у багатьох регіонах цей показник залишився позаду. Лише у Камчатській області палають 10 тисяч гектарів лісу. Містяни навпаки вітають зміну погоди, зауважуючи, що ліпше спека, аніж дощі. Навряд чи росіян підтримують італійці та австрійці. Останні навіть у затінку потерпають від 38-градусної спеки. В Австрії через високу температуру підіймаються бетонні плити. Існує загроза отруєння людей висококонцентрованим озоном. У Римі 40 градусів. Люди не відходять від водограїв. Шалений попит на кондиціонери. А найгіршу ситуацію щодо температури обіцяють в Іспанії. У Португалії спека спричинила потужні пожежі, з якими намагаються впоратися пожежники. Минулого тижня вогонь вирував на 4 гектарах землі в центрі країни. Водночас немає жодних повідомлень про жертви або істотні збитки, яких завдала стихія. Наразі вогонь зупинили за 230 кілометрів від Лісабона. Євген Міхін, програма «Вікна СТБ». П'ята окрема механізована бригада Збройних сил України в Іраку підкорятиметься командуванню багатонаціональної дивізії «Південь-Центр». Про це у Варшаві домовилися українські та польські військові керівники. Від України заступником командира дивізії буде Анатолій Собора, заступник командувача військ Північного оперативного командування. Нині у польському Щецині завершується бойова підготовка штабу майбутнього командування. З 1 вересня 1800 українців замінять 1200 американських вояків. Військову техніку до Кувейта Україна відправила пороном ще тиждень тому, а особовий склад бригади планується доправити на місце призначення літаками 7 серпня. І далі стисли огляд подій дня від Максима Кречетова. Президент України Леонід Кучма нагородив орденом за заслуги посла США Карлоса Паскуаля. Дипломат, місія якого на початку серпня добігає кінця, відвідав президента в його кримській резиденції «Зоря». Леонід Кучма висловив сподівання, що нагорода нагадуватиме Паскуалеві про непрості роки, проведені в Україні, але що спогади ці будуть переважно добрими. Українські військові провадитимуть ракетні стрільби на полігоні Ашулук у Астраханській області Росії. Заступник командувача ППО України Ігор Романенко запевняє, що навчання будуть разові. Стрільби здійснюватимуть у Росії, поза як немає змоги провести їх на батьківщині, Криму.
маневри на Астраханський полігон у першій половині вересня поїде майже сотня українських вояків. Задля об'єктивного контролю за навчаннями спостерігатимуть і росіяни. Вони й закриють повітряний коридор над полігоном і здійснюватимуть інші заходи безпеки. Американські військовики обговорювали з українськими колегами проекти знищення твердого палива для ядерних ракет. У Павлограді за фінансування США мали звести спеціальний завод, але 10 липня США оголосили про припинення фінансування. Нині американці говорять, що гроші не надходили з технічних причин і сподіваються зрештою на вдале завершення програми. Дніпропетровський обоз викрив злочинну групу, що продавала на захід українських інвалідів для жебракування. Міліціянти затримали двох чоловіків та двох жінок, перекривши таким чином налагоджений канал експорту живого товару. Останньою невдалою операцією зловчинців була спроба вивезти до Москви 24-річного інваліда першої групи. Роботорговців затримали на станції Дніпропетровськ. Нічного горщика з дитячої голови довелося знімати дніпропетровським рятувальникам. Це сталося внаслідок розваг дворічної дівчинки, передає Євген Павленко. Кілька хвилин вистачило дворічній дівчинці, щоб оцінити можливості нового подарунка батьків. Молода мама не очікувала такої спритності від доньки. Мій дитина одягнув на голову горшок, крісло пластмасове, цей горшок на шиї. Остався. Шея була свободна, але витащити горшок я ніяк не могла. Дитина злякалася і почала плакати. Батьки і сусіди нічим дівчинці допомогти не змогли. Тоді згадали про існування служби порятунку. Відділення в срочному порядку виїхало на місце чрезвичайної ситуації. По приїзду дитина знаходився в удовлетворительному стані, був налажений контакт. І потім з допомогою спеціального спасательного інструмента був освобождений від крісла. Такі незвичні випадки нині доволі часто зустрічаються у практиці рятувальників МНС, оскільки люди розуміють, що в надзвичайних ситуаціях допоможуть лише надзвичайники. Євген Павленко, Сергій Піддубний, Дніпропетровськ, програма «Вікна СТБ». Нащадки Кайдашевої сім'ї, яку свого часу описував Нечуй Левицький, досі живуть на Черкащині. Сьогодні, як і колись, вони господарюють великою родиною, але переконують, за грушу не сперечаються. Ну, наразі так стверджує Сергій Андрушко у своєму сюжеті. Мотря зі своєю свекрухою Марусою Кайдашихою з'ясовують стосунки, кому варити борщ. На сцені Чернігівського театру грають сцену з відомої повісті Нечуя Левицького «Кайдашева сім'я». На Черкащині нащадки Кайдашів живуть і досі. Василь Кайдаш – голова нинішньої родини. Його дід у книзі – один із синів Лаврентій. Сьогодні Василя Петровича два сини з невістками, шість небожів та три онуки. Здорова сім'я у нас. Так як оце щось гуляти чи щось таке, то як заберемось, то тільки як той, горілки давай побільше. Історія про грушу, яку ніяк не могли поділити, увійшла до літературних аналів. Несварливий Кайдаш свого часу навіть позивався до Нечуя Левицького за неточності. Сьогоднішні кайдаші, запевняють, живуть мирно. Усі приїжджають, це ж, ну, всі приїжджають. Як ви живете? Ви лаєтесь? У вас невістки вилають? Тож у нас лаєтеся. Нема нас нікого, щоб лаялись, розумієте? Ми не сварливі кайдаші. Не ляпайте мені, якомусь Богу. Всяк буває. Отак і вони. Як у такому умовах жити, всього буває. Той слухається, бо він не коло мене. Землю ходю йому там, полю буряки та обробляю. Два сини Кайдаша з невістками завбачливо живуть не в одній хаті, у сусідніх. Нинішні невістки говорити на камеру соромляться. Дядько, ви не треба такого робити. Чого ти? Я щас тут чечу і буде, значить, родити. Сучасні кайдаші, які півтора століття тому господарюють 19 гектарів землі. Є трактор та машина, які постійно доводиться ремонтувати. Жаліються, працювати важко. І тоді земля була, дід наш на бороні спав і тепер. Одна земля, бачите, якось товчемося на тій землі толку мало. За великою копіткою роботою дехто навіть не встиг прочитати відому книгу. Не було коли. А чому? Ну, щось так. Не вийшло. У містечку Стеблів, де живуть кайдаші, є музей Нечуя Левицького. Тут він народився. В одному із кутків фотокартка 19 століття. На ній уся велика родина кайдашів. Сюди вони періодично заходять. А ще полюбляє слухати тутешній хор, який заспівочі запрошували навіть до Німеччини. Любі друзі, приїжджайте до Стеблева, завітайте, будемо вас
Сергій Андрушко, Павло Казанцев, програма «Вікна», СТБ. У неділю у Севастополі відзначили День російського військово-морського флоту. До обіду на воді тривали покази різноманітної техніки, а під вечір розпочався концерт, влаштований за сприяння компанії «Неміров». Святкування Дня військово-морських сил Російської Федерації організували спільно мерії Севастополя та Москви. Тому воно не могло пройти повз увагу «Неміров», адже компанія сьогодні охопила значний сегмент російського ринку.